помічним види Соні Полваренко. Що хтось писав, кидає за ним дедуку. Воно закрита. Викинемо. Дивіться, бо поїхали, вона поїхала, була до чотирьох блокував столі. Знімали пішло, так? Ну, що фотографировать? Как попробуем сказать? Наділа, що не ж видно, що не хоче? Він збирав на фотоапарат нажмеш. Не вкладеш потім. Забивали, то там після того, як забивали опозиційно. А там всі була не може. Давай. Ми такі маленькі, ми ці самі вилітали його там по це. Нема. Так, сейчас. Есть. Есть. Там. Є, дивіться, бо тут може бути це. Не то,